Ну що ж, народ, всім привіт, ми продовжуємо проходити Generation Zero. В попередньому ролику я побачив вашу активність. Бачу, вам таке заходить. От. Не пам'ятаю, на чому ми зупинилися, але зараз глянемо. Так, отримувати. Інвентар. Блін. Так, а що в мене по пушках? Одинакові, напевно, дробовки. Ладно. Найдіть деревню Сальтаман. Сальтам. І доберіться до неї. А, точно згадав. Нам треба бігти. Так, так, так. Нам в ту сторону, в принципі. By the way, I just wanted to say thanks for finding me and for making the area a little safer. Ну, давайте залутаємо. Don't want to think about what I would have done without you. Блін. Ладно. Забираємо патрики. Теж патрики. Тут що ми можемо глянути щось? Можемо, в принципі. Як завжди, нічого. Так, а то що таке? Що тут таке? Стоп, а я можу злазити? Стоп, стоп, стоп. Ні, там щось можна забрати, в принципі. Десь робот. Ладно, побігли далі. Блін, стамін дуже скоро закінчується. Так. Там робот є. Так, а що це? Для чого воно? Пари світяться. Ніфіга собі. Так, по суті, в мене патронів нема багато. Треба трохи економити. Хіба на пістолеті. Так, ну що там? Далеко нам? Йопта. Далеко. Бля, пів відео буду бігти. Alright. What would Anilta do, Tyrius? Think. Що ти там пиздиш? We know the government issued an important public announcement on the radio on Friday morning. The outdoor siren rang, and according to the total defense program, everyone is supposed to go to the nearest shelter in case war comes. Бля, я замітила. До жопа. Так, а присісти як? Ну давайте його завалимо. Бой починається. Бій. Де ти там? Десь, да? Падла. Давай. Єба. Я аж пересрав. Капець. Забираємо аптечки. Так. Не знаю, є сенс лутатися тут чи ні. Бля. Ладно, побігли далі. Тут, я думаю, можна прийти. Так. Ну давай, віддихайся. You should be coming up on the bridge pretty soon. Зачистить мост. The town's on the other side. There's a really neat cinnamon buns at the bakery too. Don't forget to. А де він той мост є? Не поняв. You're breaking up a lot right now. Ага, ясно, мені треба догрійте. Ну давайте. Я тут можу вилізти? Можу. Так, так, так. Єба. Так, а присісти як? Я не пам'ятаю. Полягти. Ні. Бля. А, контрол. Ясно.
Я зараз як почну стріляти, вони... Жопа буде, коротше. Ну давайте, ладно. Так, хілка. Ясно замітив. Добре, що вони помічаються. Так їх бачу, принаймні. Пішов ти нахер. Ублюдок. Є, мінус другий. Так. На тобі. Получай. Бля. Є, мінус третій. Ще двойка. І ще один. Супер. Патрони, до речі, дуже скоро закінчуються. Ладно, давайте залутаємо їх. Так. Давай. Так, ще тут. Не знаю, для чого мені стільки лоту. Опа, а то що таке? Що це таке? Я маю. Блядь. А, я тут можу прийти, ясно. Глянем, що тут. Знову якась сталь. Двері. Ладно, тут щось є. Так, патрики для дробаша, походу. О, це мені подобається. Для чого мені стільки прицілів? Кумулятивні снаряди для G79. Та ладно, пофіг. Бля, давай забирай все. Взяй все. А, в мене місця нема, ясно. Я поняв. Ладно, погнали далі. Нам туди. Потім з дробашом в мене. You still don't see any people around. Ага, really? Нам сюди. God. Блядь, я застряг. A foreign country declared war on Sweden. Місця нема, походу. А ні, для всього є. А там чомусь я не міг забрати. Дивно. Так, а то що? Якась хрень. Бля, скільки тут всього? Куртка якась. Ладно, нехай буде. Давайте зайдемо. Тут зараз жопка буде, походу. Там. Єба. What? A dead person? No! How did these ticks get in there? No, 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 no. А то що таке? Машина якась, типа як граб виглядає. Дивно. Ладно. Бля. Я вже чую когось. Ей, блядь. Якісь паучки є. Я їх можу лутати, ні? Ясно. Бля. Де там? Цікаво, що вони можуть зробити взагалі? Лут. Можна поскидати. Доза адреналіна. Так, то сюди. Приціл мені зараз нафіг не треба. Стандартна аптечка 12-го калібра. Малий блок. Примістити повністю. Ага,
Тут все намальовано, ясно, ясно. Так, тут для такой пушки. Але не, ну, типа, не повністю тут показую, для якої пушки. Бачу тільки пістолети, якісь автомати. Хрен його знає. Це мені нафіг не треба. Перекидаємо. Давай. Тут теж. Тут теж. Бінокль. Винтовки нафіг не треба. Так. Ну все, в принципі. Ладно. Знову патрики. Чую ще когось. Так, а мені назад треба, так? Окей. Якщо я не помиляюсь. Ні, стоп. Мені назад. Мені треба вперед, так. Все ж таки. So, it's really empty. That can't be. Where did they all go? Ще аптечка. Супер. Тут що? Просто. Блядь. Хто мене не чує? Нікого. Слава Богу. Так, що треба зробити? Вірувати. Makes no sense if they're all gone, but I don't care. I'm coming. Please, tell me that you're finding any clues in the bomb shelter. Anything at all. Свали. Так, цихво можна полутати. Що не хто цікаво. Так. Угу. Так, а мені куди? А, мені треба вернутися назад, коротше. Ладно. Давайте вернемося. То десь знаходиться біля мосту. То що таке? Лампа. Так, стоп. Найдите убежище с альтаманом, указание на местоположение жителей. Не понял. Не понял. Мне дальше треба идти. Буду. Бля, ясно. Я мусил в цей. Дальше походу. Ясно. Непонятна метка якась. Ладно, давайте вернемся. Нехай віддихається. Стамін нехай появиться. Так, стоп. Двері відкрити можу. Тут нікого. Дивні звуки вітру. Давайте глянемо, що тут. Ще одна аптечка. То що? Нехай буде. Тут я не був. Якийсь значок. Певно. Стоп. Як мені взяти? Ладно, менше з цим. Ага. Ясно. Древесина. Стоп. Перемістить, ні. Хранилище ресурсов, ясно. Блин, 44-ки, давайте снимем. Давай. Не хочу.
Минимальная партия 50. Блять, ладно. Понятно. Так, тушу сталь. Аптечки. Не, мне достать. Лучше одяг. Не, нехай буде. Everyone has one of those sewing machines these days. If you know your stuff, you can make your clothes sturdier or more resistant. I'm sure you could find even more creative computer uses for it. Бомбоубежище. Найдите информацию об участках гражданской обороны. Ладно. Блин, шкода, что нема українською мовою. Дальше мені треба куди? Ага. Ага. Yes. Гражданська оборона Сальтама. Сальтама. Йоме. Назва така дивина. If you have their addresses, check their houses. Try to find some documents or something. А. Ладно. Ясно. Нам треба, короче, обыскати ціле і, ну, пошукати в цілому місці якусь фіню. Пароль до комп'ютера. І потім ми маємо, походу, вернутися назад. Що там таке відбувається? Мені от цікаво. Чи тут багато тих машин є? Так, стоп. То не тут вхід. Ось тут. Так. Ага, пролізти. Ясно. Justa, this is Anita. Where are you? The IPA has been going for minutes. I'm trying to get a hold of Peter to see if the army has contacted him, but I have the evacuation plan at my house, so call me as soon as you hear this. Ладно, то не то. Anita sounded really panicked on the message, didn't she? Не, тут не буду лутатися. Дальше куди нам? Давайте, напевно, сюди направо підемо. Так. Гляну там дом. Дім. Бля, ясно. Тут же є роботи. Машина. Розумно вони зробили. Я не можу, коротше, з цієї сторони зайти. Мені треба їх повбивати. Так. Так. I made it. I'm at the shelter now. Oh god. Я не хочу їх вбивати. Everything so awful. We're not gonna find them, are we? Все. Нікого нема. Зараз буде сканувати. Відкриває. Ладно. Що мені треба знайти? А, на другому поверсі. Ясно. Щось там горить. Ви що, охеніли? У мене мало патронів, щоб не вбитися. Так, а тут що? Може Патрик якийсь? Так. Супер. Що тут є? Супер. Угу. Ті враження, бо він в, ну, в хаті. Аптечка. Все. В принципі. Та, пароль ми не йшли. Нам треба вернутися назад. Ясно. Все, свалюємо. Як бачите, не обов'язково було їх вбивати.
Так. Тепер нам. Ага, туди, точно. There you are. А ти вже тут. Йоп, там де. Знаєш, йобаний. So, the Saltham Civil Defense got in touch with the army, who asked them to bring everyone to Saltvallen. That's the sports field. It's really close. All right. You go on. My leg still hurts like hell. Riding a bike here was tough enough. I'd better stay and support you from here. But you know what? You and I are gonna keep trying. That's what Anita would do. Наберитесь до места эвакуации на стадионе Saltvallen. Ясно. Так, на карту. И, ага. Мы сюда поставим метку. Ясно. Ну ладно, погнали. У нас нема выбора. Так. Стоп. Інвентарь. Так, іспитай навики. Ано. Щось я можу купити? Виносливість. Купити. Скорость бега. Давайте купимо. Що ти? Збори інформації. Техніка, хімік, розсіяння броска. А, розстояння броска, сорі. М'яткість броска. Скорість перезарядки, скорість прицелювання. Бля, що ж мені взяти наступне, коли з'являться ті очки-прокачки? Ано, помінявся біг, я ж навіть не замітив щойно. Гляну. Ну да, щось трохи є таке. Але все рівно стамін дуже скоро закінчиться. Блять, знову. Що будемо її бачити? Блять, замітив. Як ти замітив? Я вроді як інший пістолет брав. Ладно, свалюю. Ні? А ні, мене не дадуть. Бля, не попадаю. Ніх, я собі. Хилимся. Чем это зубы-то? В принципі, тут не могло бути все так легко. Де ти є? Де він є? Ага. Йобаний насос. Роби. Thank you.
що, будемо грати в футбол, чи що? Заєбали, бля. Давай, відхилюйся. 8 патронів. Єбаний. Та ніхуя сколько. Мені тут патронів не хватає. Зарядку скоро. Відхилитись. Хилитись швидко. Ладно. Супер. Єбать їх тут. Ладно, давайте ближче підійдемо. Стулет під камінь. Супер. Все, мені хана. Хіліся, хіліся. Не попадаю. Єбать. Я мазила. Не тут тренити інформацію, а я з ним б'юся. Ебать, свалим на. Давай. Вот и гремело. На тобі. Єбай. Я свалюю. То мені хана скоро. Та пішов ти нахер. Ти ж так тяжко. Скільки тут їх буде? Бля, патрон кінчились. Є. Yeah.
Да, плотно тут. І тепер треба грати велику. Як мені гра? А, стоп, мені забувався. Супер. Ідеально. Так. Я якась. Стопе. Давай. Відступ не хоче. Не хоче брати аптечки. То що є таке? Угу. Underhage, the evacuation is complete. Return to base, over. Давай. Так. Lieutenant, we will lock Westland down in 10. What is your status, over? Блядь. Underhage. God damn it. Пиздец. Ладно, похуй, стою аптечкою. Заебало. Патрики 50. По-любому. О, спонники. Тепер менячий пацк на районі. Так. Малий блок. Нафіга він мені? От питання. Так. Їх тут стільки, що я буду дуже довго лотати. Grenade launcher platoon. Westland command request. What? Who is this? All right, listen carefully. The situation is critical. Are you able to rendezvous at the command bunker Westland? It's a big military bunker on Södra Saltholmen. See if you can find a military map. We need to make contact with them. Over and out. Mm-hmm. Короче, треба взяти. Так. Забираємо все. Дальше куди? Встреті Понтуса Ковача у входу в Веслан. Ахуєть, тільки назва. Стоп. Не поняв. Так. А нам куди? Не поняв. Так, знято. Що ж таке? А, йопта. Аж сюди. То мені треба бігти пішки. Офігеть. Ладно. Сісти за тачку я не можу там. Ні. Починається гроза. Да, народ, тут виносливість дуже потрібна. Дуже багато б'є тепер. Треба. You have no idea how relieved we are to find another survivor. Over. Corporal Pontus Kovac. I'm on my own, I'm afraid. The enemy has killed my entire platoon. I heard the same thing happened to several other companies in the archipelago. У меня патроны. На N. Sir, can you tell us what happened? Why hasn't the army fought off all these machines? Over. We tried. Within 24 hours it was war. There were so many of them. I even heard reports of machine machines. It was brutal. Over. Do you know who sent them? And have you seen all the pictures? Over. Negative. No idea where they are from. Я кубас. I took part in the evacuation of all civilians to Westland before the attack, but radio silent. Always be prepared, they said. Over and out. Минус. Йоп, та скільки їх тут. Я задумаюсь.
десь на. Тут хочу я завалити. Хильс. Давайте роздамо їм з дробиша. А нафіг, не буду бавитися. Без бити. Да, патроні нема. Давайте візьмемо, полутаємо. Ні, нема. Ладно. Ладно, погнали. Так, а тут патрони якось переключати можна. Ускриті грені якісь. Я там, коротше, чувака не залутав, який був в самольоті. В літку. Ну і нафіг. Так. А я тут можу переплести взагалі? Чи ні? А, йобаний. Ясно. Ладно, треба обійти. Kid, I made it to Vestland's main entrance. Are you on your way here? Далеко йти. Something's wrong. Vestland still isn't responding, and I am unable to get in. I'll investigate while you get here. Over and out. Да. Давай залазь. О. Ну що ж, народ, давайте ми будемо закінчувати. От. Якщо вам сподобався відос, не забувайте підписуватись. Прожимайте лайки, мені буде дуже приємно. Це мене дуже мотивує. Я читаю всі коментарі, які ви пишете. От, дуже вдячний вам за це. Ну все, до нових зустрічей. Пока-пока.